Досвід проти досвіду. Днями у Хмельницькому відбувся ветеранський турнір з баскетболу між місцевою командою та гостями з Кам'янця-Подільського. За перемогу змагалися чоловіки, котрим за 50, а то й 60 років. Це традиційний турнір, який відбувається в нас щорічно. Так прийнято, що цього року вони грали в Хмельницькому, попередній рік грали в Кам'янці-Подільському. І вони чередують ці виїзди. За команду Хмельницького грав Емзар Кучава, сам чоловік із сонячної Грузії. Розповідає, баскетболом захопився ще у дитинстві. Коли переїхав до України, спорт не покинув. Я не говорю, що там баскетбол для мене найголовніше, але в спорті баскетбол найперше, а потім всі остальні спорти і футбол можна грати все. Головне спортом займатися, що це найголовніше. Такої ж думки і інші гравці, по суті, свою позицію вкотре продемонстрували на ветеранському поєдинку. Вони, незважаючи на вік, відчайдушно боролися за кожен м'яч, а їх прагнення до перемоги могли позаздрити і юнаки. Не забуваємо спорт, не відходимо від спорту, а граємо. Іноді вони виграють, іноді ми виграємо, але тут не найголовніше, хто виграє. Головне, що ми зустрічаємося в год один раз. Ми в цьому році грали в Хмельницьке, на наступний рік будемо грати. Кам'янець-Подільське. Ну, нам в цьому році повезло, ми виграли цей матч. З рахунком 55-48 перемогли хмельничани. Втім, кажуть, у таких поєдинках це однозначно не головне. Наш не головна ціль, хто сильний, хто слабий, але найголовніше, що ми ще і граємо, ми ще зустрічаємося, ми ще спілкуємося, і це дуже добре, тим більше для молоді, це показательно, що от все-таки спорт не треба забивати, не треба уходити. Що от раз возраст у нас додається, це не значить, що від спорту треба уходити. А тим часом у Хмельницькому триває баскетбольна осінь. Наразі вже розпочався третій тур Кубку Дроздова з баскетболу. А на ці вихідні стартує другий тур чемпіонату області серед чоловічих команд. Тетяна Кукуріка, Антон Чапалда, новини телеканал Т8+.